І так, я всіх вітаю. Зараз вирішив записати ось такий відос про плату BMS 5S на 100 ампер. Ось вона 3S, 4S та 5S. Керується ось цим контролером. І що я хотів сказати. Ось в інтернеті багато інформації про розпіновку, як її підключати. Ну, ось тут зрозуміло, що балансування акумуляторів і... Це не тільки. Ось тут стоять дві перемички. Ну, погано видно, але з цієї сторони одна і з іншої ось другу можна ставити перемичку. І якщо ми замикаємо праву, це в нас врубається 3S. А якщо ліву, то 4S. І коли ми замикаємо банку, у нас... І розпаяно ось 5S, що я не сказав, то в нас на них врубається балансування. І якщо ми її залишимо, в нас банки розряджатися будуть у нуляку. Ось тому незрозумілі всі специфікації по цій фігні. Ось. І тому, якщо вам треба підрубати по одному дроту і заряджання, і розряджання, це в нас буде на 60 ампер версія, то ми прибираємо всі перемички звідси і просто ставимо на це мінус силовий контакт. І через нього будемо і заряджати, і розряджати. Ось. Тому, скільки я дивився, якщо ми так робимо, то треба ставити перемичку праву. А якщо ми її залишаємо, в нас починають розряджатися банки. Так не повинно бути. І тому воно за це взагалі не відповідає. Якщо ми зараз ось в такому стані помірюємо напругу, в нас буде і на цьому контакті, ну, в моєму випадку 17 вольт, і на цьому контакті. Тому якось так. Я заряджався через це, а розряджав через П, щоб був більший струм. Але насправді цього навіть і не треба. 60 ампер, ну це дуже багато. Ось, і, а тим паче 100. Тому я вирішив просто припаятись на це. І також додатково виведу тут DC 5.5 на 2.5 роз'єм. А з іншої сторони ставлю корпусний XT60. Теж він буде і заряджати, і розряджати. Так само, як і DC 5.5. І зверху, про всяк випадок, ми будемо заряджатися окремо через клеми. Ну, якось так. На цьому, в принципі, все сказав. Ну, і так само, якщо вам треба менший струм розряду, щоб захист спрацьовував, просто випаємо ось ці шунти. Один або два. Але мені 60 ампер у цій збірці, я думаю, буде нормально. Ось це, якщо у вас 1С і слабкі банки, то там краще випаяти. Один або два шунти. Ось. Ну, а на цьому в мене все. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Всім вдалих ремонтів і всім бувайте.